І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Через дощі на Тернопільщині підтоплено 24 населених пункти. Зокрема, у селі Соколів Бучацького району підтоплено 8 житлових будівель. Рятувальники там відкачали з підвалів 35 кубічних метрів води. У селах Красіїв та Гранітне Монастириського району через підняття рівня води у річці Золота Липа затопило 16 господарських будівель та майже 22 гектари приватних сільськогосподарських угідь. Рятувальники із будівель у селі Красіїв відкачали 120 кубічних метрів води, у Гранітному – 450 кубометрів води. У селі Нагір'яни Залішицького району сталося руйнування земляного насипу приватного ставу. Через це виникла загроза підтопленню будівель у селі Устечко Залішицького району, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Сьогодні 53 дитини поїдуть у дитячий оздоровчий заклад «Барвінок», що у селі Манюки Зборівського району, повідомив Ігор Чорний, начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації. Діти перебуватимуть у таборі 21 день. Діти пільгової категорії. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, діти-учасники антитерористичної операції. Їдуть діти від 9 до 16 років включно. Діти побувають на екскурсіях. Крім того, є певна своя програма, яка буде в оздоровчому закладі. Це десь і робота в гуртках, і спортивні змагання. Влітку за кошти обласного бюджету мають оздоровити 1100 дітей у 5 закладах області. Загалом цього року для дітей діють 9 таборів в області. Про це повідомив начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний. Сімнадцять дітей із Маріуполя протягом тижня у Тернополі навчатимуться знімати та монтувати фільми, працювати з IT-технологіями під час освітнього проєкту «У єдності майбутнє України», розповідає заступник директора технічного коледжу Ярослав Шевчук. До нас завітали сьогодні 17 студентів Маріупольського будівельного коледжу і директор, і заступник директора, які фактично будуть з 4 по 12 червня знаходитися в нашому навчальному закладі. Ми в рамках цього проєкту хочемо залучити студентів і працівників Маріупольського будівельного коледжу до традицій, до культури, показати, що Схід і Захід – це разом і в єдності майбутнє України. Вони будуть знайомитися із культурою, традиціями нашого краю. Вони будуть навчатися вдосконалювати IT-технології, іноземні мови. Ми підписали угоду з коледжем Санта-Фе, Сполучені Штати Америки, і цього разу будуть прослухані дві лекції в режимі онлайн із коледжу Санта-Фе, штат Флорида, Сполучені Штати Америки. Це є грант, соціальний проект, який є для того, щоб реабілітувати ту молодь, яка знаходиться в зоні бойових дій, і фактично асимілювати їх в українське суспільство. Фінальні поєдинки футбольного турніру «Чемпіон Кап» відбудуться сьогодні на тренувальній базі футбольного клубу «Нива» Тернопіль. Змагання розпочалися 3 червня. Участь у них беруть команди з Тернополя, Чорткова, Бережан, Івано-Франківська, Хмельницького та Смиги. Стартанули перші з 2010 року, 3-5 червня, сьогодні фінальна частина. До нас завітало 12 команд дитячих, як з Івано-Франківська, Хмельницька, Тернопільської області, Рівненської області. Наші друзі, партнери, якими ми завжди комунікуємо, коли ми не до них їздимо, вони до нас. Протягом 3 днів на спортивній базі Ниви, що знаходиться на Ватрі, відбуваються ігри. Діти показують, вже кінець навчального року, показують те, що на кінець року вони здобули свої навички, свої вміння. Представників засобів масової інформації Тернополя взяли участь у вишколі на базі навчально-тренувального центру в селі Біла поблизу Тернополя. Військові окремої артбригади навчали журналістів, як діяти в умовах наближених до бойових, при проходженні смуги перешкод, провели інструктаж із висвітлення інформації із зони бойових дій. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Військовослужбовець Євген Заєць показує журналістам та операторам, як долати смугу перешкод.
Ми знаходимося на навчальній базі у Білій. Зараз журналіст Надія Німець буде бігти психологічну смугу перешкод. Хлопці, певно, забагато. Це може теж злетіти, але зараз не. Оскільки я пишу свої статті в військовій тематиці, мені це цікаво. Хочеться себе спробувати в цій ролі, в майбутньому, можливо, бути військовим кореспондентом. І тому думаю, що це потрібно. Потрібно спробувати. Пробіг дистанцію 400 метрів ведучий українського радіо «Тернопіль» Михайло Павлентий. Не скажу, щоб повноцінно відчути себе солдатом, але смуга перешкод – це той бар'єр, який дає тобі зрозуміти, що фізична підготовка насправді дуже важлива на війні. Військовослужбовець Ігор показує обмундирування бійців Збройних сил України. 23-річний оператор Тарас Троян розповів, що дізнався під час навчання. Ну, сьогодні дізнався, там, що де знаходиться на броніку. Дуже незручно, пережимає руки. Тут важке, по-перше, по-друге, невідомо, де що є, треба на ощуп шукати. Далі представники засобів масової інформації пішли на вогневий рубіж, де стріляли із трьох видів зброї – пістолета Макарова, автомата Калашникова і кулемета. Побачив озброєння, обмундирування, з яким працюють хлопці. Навики, скажімо, навіть швидше згадав ті часи, коли служив в армії. Ну, автомат знову взяти в руки – це такі спогади, які не забудеш ніколи. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа працював з 1997 по 2003 рік радіоведучим. У 2016-му підписав контракт із Збройними силами України. Він розповів кореспондентам та операторам, як працювати в умовах наближених до бойових та як висвітлювати новини із зони проведення операції об'єднаних сил. Значить, більше зараз практикуємо досвід натовської армії і навіть психологічна смуга перешкод, яка обладнана вже за натовськими стандартами, включає в себе всі ті елементи, які проходили сьогодні журналісти. Це і колюча проволока, це і перешкоди поверхневі, підземні, це і біг через колеса. В першу чергу журналіст повинен не нашкодити як собі, так і особовому складу, який знаходиться біля нього. Тобто, приймаючи участь у висвітленні, фотографуючи, знімаючи, він повинен дотримуватися певних вимог. Не можна проводити ландшафтних зйомок, не можна фотографувати місцевості відкритої, за допомогою якої можна визначити координати і завдати удару по позиції українських військових або підрозділах, або броньованій техніці чи живій силі. Вишкіл тривав 4 години. Богдан Боденчук, Юрій Багрій, новини. Вперше такий вишкіл журналістам провели 7 вересня 2017 року. Тоді смугу перешкод, вогневу і тактичну підготовку проходили 7 представників засобів масової інформації. На цьому у мене все. Наступний наш випуск дивіться о 13:30. А також наші новини переглядаєте на сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. Побачимось!